Всім привіт, з вами Демо Якуби, і зараз ми вам розкажемо своє перше враження від DC20, цієї прекрасної гри, яка зібрала шалену кількість грошей на кікстартері, шалену кількість фанатів в інтернеті, і яку називають вбивцею ДНД. Поїхали! Ми щойно закінчили грати. Чи виправдає вона очікування? Так, ой, дійсно, це велике питання насправді. Так, ну, нічого нового я вам, напевно, не скажу. Ми це вже обговорювали і ви це, напевно, побачили. Мені дуже сподобалось те, що механіка заставляє тебе робити різні дії. Це щось таке, що мені ще подобалося з «Сьомого моря», де прямо було прописано, що якщо ви урізноманітните свій підхід протягом сутички, та, чи це бойова сутичка, чи це соціальна сутичка, то вам буде, ну, умовно, позитивно з механічної точки зору. І друге, що мені сподобалось, це те, що механіка винагороджує певний паттерн поведінки, та, що там все зав'язано на цих, ну, на екшн-поінтах і на стаміна-поінтах, і що стаміна-поінти відновлюються... Та, ну, та, що стаміна-поінти, чи оці от поінти, та, там, мана-поінти, чи як вони там називаються, та, для кого як, що вони відновлюються завдяки якомусь курсу поведінки. Да? Тобто для варвара це коли по ньому б'ють критом, чи він вдарив критом. Да? Тобто це класно. Я вважаю, що це має бути так в багатьох іграх, де зав'язано прямо на якісь класи. В генерації Перса мені сподобалася ця тема з Ancestry, де Ancestry збирається, ну, фактично раса, та, як в ДНД, але воно збирається як конструктор, де можна вибрати дві енцестрі, можна бути там напівельфом, напівдворфом, та, і мати бородаті вуха. Ну, це урізноманітнює, це додає якихось механік. Ось. Що ще? В оцій версії 0.8, яку ми тестили, бекграунди не прописані ще. Ну, але генерація персонажа не залежить від них, та там вже зразу прописано, що воно дає. Але хотілося б якісь мати вже готові бекграунди, щоб пришвидшити ось цей от вибір, пришвидшити якось створення персонажа. Буде. Написано в корніках, що буде. Та, було багато разів сказано в цій книзі правил, що як це, to be continued, to be added, to be там, expanded. Ну, це зрозуміло, та, тобто, але з того, що я бачу, це вже навіть дуже непогано. Та, тобто, мені, наприклад, дуже подобається те, що дійсно ти кидаєш тільки двадцятку. Ми вияснили десь ближче, та, ближче до кінця нашого бойового зіткнення, ми вияснили, що ще кидаєш Д8, якщо ти когось надихаєш надію. Але мені здається, ну, не знаю, чи це наскільки це зайве. Можливо, це якийсь рудимент з попередньої версії права, може його заберуть насправді. Дійсно, та, це от, знаєш, це такий рудимент, як пасивний інвестігейшн в цьому от, в п'ятірці, який зустрічається в одній фічі, і так само, як Damage Reduction, та, який теж зустрічається в можливо, одній фічі, і все більше можливо, ніде. Вони його заберуть, бо неясно математично, чи є велика різниця між Advantage'ем, тим самим, і Devotion'ем, та, тут там, мені це дуже маленька різниця. От. Та, в корніку немає цієї секції, як в інших іграх, типу, що вам треба для гри, і всі кубіки, тому ми не знали, чи нам треба щось крім D20, і це було доволі кумедно. Що в тебе так, що там? Та ні, та я насправді хочу у вас запитати, що вам сподобалося, і чи ви згідні з тим, що я вже казав. Та, я розкажу, як той, хто другий гравається, грав за Кастера, Візарда, Гнома. Так, і я не дуже люблю ДНД, але, по-перше, ця гра дуже центрована навколо п'ятої редакції ДНД і другої редакції Pathfinder, якийсь симбіоз. Ну, вона не відчувається новою, прям новою, як, наприклад, Daggerheart чи MCDMRPG. Хоча вони подібні, насправді, видно, що вони всі в одній екосистемі, всі між собою щось получають, крадуть і так далі. Але вона найближче, з мого досвіду, подібна на п'яту редакцію ДНД. Можливо, я би спробував, ну, коли вже будуть повні правила, поводити по ній, бо вона відчувається як багато-багато-багато хомбрю, які щось фіксять в ДНД.
Але на відміну від Homebrew D&D в тому, що все-таки вона центрується навколо якогось одного фундаменту. Та? Тобто, тому що в D&D, якщо ти будь-який Homebrew додаєш, вона впливає на все-все-все. Та? А тут вона більш така як консистентна і послідовна. От, мені подобається те, що ну, багато мувів, та? Тобто багато умовностей, до яких відходимо. Те, що, наприклад, можна грати за Wizarda через харизму, за кліріка через інтелект, за рога через силу. Мені здається, можна навіть грати за рога через харизму, за файтера через там харизму, whatever. Тобто, воно дає більше контролю на створення персонажа, більше гнучкості, дуже цікава система мультикласів, там 10 рівнів, прокачка цікаві більше, ну ми це не зачепили, але з тексту воно доволі цікаво. Можливо, ще буде відео про це. Так, з тексту воно цікаво виглядає, в принципі. Мені подобається, коли менше кубів. Правда, от суто з точки зору того, як швидко ігровий процес відбувається, тому що з одного боку кидати на попадання урон, типу, надовше, з іншого боку теж одночасно, і в тебе в одній точці, типу, скільки урон ти наніс. Хоча все одно треба модифікатори. От, тут класно, що менше кидати, я взагалі не бачу сенсу кидати на попадання на урон, бо математично немає різниці. Мені подобається, що вирішиться проблема того, що умовно важливо, скільки саме ти роляєш, тому що в ДНД буває часто, що ти там кидаєш, там умовно, а це 15, та ти кидаєш там 27 на попадання, і потім можеш кинути дві одинички на кубіках урону, і ти такий, блін, я попав дуже круто, але не з два урону. От. І це деколи дуже сумно, тут воно ніби дуже вирішується. Дуже класно, що багато бонусів, і кожен чек має варіант. І багато дій в бою так само мають насправді кондішени на промах. Тобто багато система вже з самого початку намагається допомагати майстру не сприймати провал як бездіяльність. Це прикольно. Сам кастинг не сильно відрізняється, ну, подібно того, як в ДНД, але з багатими фічами мені сподобався твіст цього контрспела, що, по суті, контрспел — це механіка у всіх-всіх, кого є спел, і ти просто дуелюєш ним. Мені здається, що я таке навіть в ДНД буду, мені здається, в Трікс-Хевені чи в якомусь корніку є подібна механіка. Доволі прикольно. От. Що створення персонажів, як я вже казав, дуже флексибл. Цим подобається, але, ну, кому як. Тобто, пам'ятаю часи, коли в 5-й редакції ДНД вийшла Таша, в якій було обсійне правило, що це плюс 2, плюс 1 від раси, типу, не залежить, та? Тобто, тут все навколо такого крутиться, та? І це може бути контровершал в плані, ну, для тих, хто звик грати ДНД. От. Okay. Це те, що мені, напевно, вперше прийшло в думку. Як тобі, як водити, Джон? Я бачу, що, ну, мене цікавила ця система через частково через хайп, частково через дуже велику амбіційність, ніби вони намагаються пофіксити речі, які, типу, якісь базові проблеми ДНДшки, це неспівставність між маршалами і спілкастерами. Як вони це намагаються зробити? Тобто у маршалів є маневри, це, можна сказати, їхні кантріпи, які вони можуть там на кожну атаку робити умовно. І в них є ресурс, який називається стаміна, щоб вони це, на це використовували. Тобто вони можуть або екшн-пойнти використовувати на ці маневри, або стаміна-пойнти. І кожен маршал-клас по-своєму має як відновлювати цю стаміну. Спілкастери, відповідно, мають ману замість спілслотів. І цікаве, мені подобаються ці дві системи, вони цікаві. Я такого ж раніше не бачив в інших системах. Ну, прям такого. Тобто це щось, мені здається, найбільш оригінальне в ній. Тобто навіть кантріпи можна зарядити маною, скажімо, і перетворити там якийсь фаерболт в трошки, типу... Оцю механіку я бачу в якійсь ОСР-системі. Чи це був хак, тобто як додаток до... Тобто, оце мені дуже зацікавило, що до ДНД, як я читав, то ідея в тому, що спелів менше, в ДНД десь 400 спелів, мені здається. Тут їх набагато менше, але тут немає, типу, рівнів спелів. Тут є кантріпи і спели, і будь-який спел, він прокачується з рівнем кастера, його можна заряджати, і там, типу, як капа на ці мана-пойнти, тобто, ну, тобто, тут воно дуже цікаво, що в тебе з самого початку всі спели, і вони просто якби прокачуються по ходу гри. Тобто, ну, не всі, я думаю, що є спели різного кола. Ну, наприклад, є фаерболт, це як дешева версія фаерболу, та? Тобто це один той самий спел, просто ти можеш цей фаерболт розкручувати, ти можеш збільшувати урон, можеш його типу, зменшувати, меншу область. Ну, тобто ти сам його кастомізуєш, і це дійсно відчувається як спелкастинг. Той самий команд, він коли ти його прокачуєш з манапойнтами, він стає suggestion'ом або домінейтом. Тобто це, по суті, 5 спелів з ДНД зібрані в один, і це доволі
доволі прикольна. Це цікаво, це креативність якогось геймплею додається. Так, воно виглядає як касти Псіоніка. Да, тобто, де у всіх псіоніків завжди, ну, то, що я бачив, пасфайндери, всі варіанти в ДНД, що в тебе є якийсь пул, ну, умовний, це як мана-пойнти, та, і ти можеш просто скастувати щось, або можеш це підвищувати якісь варіативність ефекту, та, чи, там, не знаю, чи дальність, чи площу покриття, чи демедж, та, вкладаючи тоді оці псі-пойнти, чи що би там не було, якийсь там ресурс свій, та. Це непогано, що вони це розширили на всіх кастерів, та, і там, до речі, там теж є Псіонік, я не знаю, чи він вже вийшов для плейтеста, але, здається оголошував оцей творець цього Disney+. Він буде, але ще не готовий, здається. Так. Ще, до речі, теж ти от згадав, що можна бути умовно там кліриком по харизмі і так далі, це... Цікавий момент, насправді, що вони розділили здібність до твою, до ведення бою, та з атрибутами. Та? Тобто, що атрибути впливають виключно на скіли, а бій якось окремо йде. Та? І що це от, класно теж, класна ідея з праймом, та? Що ти прайм відповідає твоєму найбільшому атрибуту. Та? Тобто, це, скажімо так, це не те, щоб прям, ну, якась... супер неймовірна ідея, та, але просто вона явно пришвидшує дії в самому енкаунтері, в якомусь екшені, тому що майстер тобі каже, кинь, замість того, щоб кинь найбільший свій атрибут, ти кинь прайм. Та, тобто це набагато більше, ну, не знаю, це не втрачається динаміка. Та, тобто і майстер, наприклад, дуже часто майстер хоче, щоб ти кинув той атрибут, який на якому спеціалізується твій персонаж, але він може не пам'ятати цей атрибут, та, і йому так треба за DM-скріном дивитися там копію твого чарника чи щось типу такого, так просто. Кінь прайм. Супер. Та, це прям саме... супер ідея, плюсую. Це от те, що персепшн місцевий базований на праймі. Тобто всі персонажі будуть, незалежно від того, що в них там з харизмою, з інтелектом, вони будуть компетентні базово в як це в самому контексту, популярному скілу для... Для контексту Prime, типу, не для спелкастерів дуже прикольний, бо в ДНД як, типу, інтелект, він... Візард по інтелекту коштує, артіфісер по інтелекту, варлок по харизмі, клірик по віздому, тобто всіх є цей базовий, і ти не маєш вибору, та, тобто ти маєш це робити. А тут, типу, класи це окремо, оце, типу, в цьому контексті. То вибирати, типу, клірика або будь-який клас, якщо у вас харизма, топ, то він коштує через харизму. Якщо через інтелект у вас найвища статка, то через інтелект. Якщо сила, то через силу. От. Тобто мені подобається, що воно відділяє, типу, механіку від флейвера. Тобто це теж багато чого, ну, додає флексібіліті і підхід до дизайну, в принципі, гри. Це цікаво, так. От, до речі, ще от так, щоб підвести риску і перейти до негативу. Я от Джону казав якраз, як відчувається це DC-20. Воно відчувається, як пересідати з велосипеда на, знаєте, такий є лежачий велосипед, та? Типу, де руль в тебе під спиною фактично, і педалі не під тобою, а попереду тебе. Та? Тобто, і, в принципі, якщо ти вмієш кататися на велосипеді, що в цій аналогії це ДНД, та? То ти DC-20 дуже легко адоптиш, та? Тобто, дуже легко сядеш на нього і поїдеш. Дуже багато назв, які знайомі, та? Advantage, Disadvantage всі знають. Якісь механіки там в того ж варвара, Reckless Attack, сейви та скіли. Та, тобто дуже нема, мені здається, я не побачив жодної назви, яка мене отак от ввела в ступор і така, так, це напевно ось то. Або мені треба подивитися в правила і дізнатися, що це означає. Навіть під час от бою, там виясняли, що таке блідінг, і я зразу подумав, ну напевно це мінус один демедж на початку ходу. Я там, не знаю, потратив 2 хвилини, щоб знайти той блідінг, і так і було. Ну, тобто, це нічого нового, нічого екстраординарного. Досвід гравців переносить, що з Pathfinder, що з D&D. В них, насправді, щодо спилів, спили точно так само називаються. Я не знаю, як них посерді, там, я не пам'ятаю, що там зараз GL, але, швидше за все, вони подібні, як D&D і Pathfinder. Тобто, у них однаковий цей словник, лексика, тому... Щоб він не потратив... половину з тих 2 мільйонів на судові тяганини. Та, бо Shadow Dark... До речі, та,
по SRD типу робилось, а потім, коли це OGL, то це Ненсі мала всі поперейменовувати з поличі чуть інше слово, іншу букву, да. І така китайщина трохи вийшла. Не знаю, надіюсь, ти такого не буде. До речі, так, над грою працює ніби як одна людина. Поки що я не впевнений, чи є в нього команда, чи ні. Що я сподіваюся, так це те, що якийсь редактор, як мінімум, він найме на цих 2 мільйони, які він зібрав. Чувака звати Dungeon Coach. Так, якщо хочете допомогти, пишіть йому, я думаю, він шукає вакансії. окрім жартів, якщо отаку роботу він проробив сам, він супер молодець. Але я... Так. Ну, моя віра в людей не безмежна, і я дуже сумніваюся, що він це робив сам. Бо це потребує дійсно, ну, неймовірних зусиль. Так, скоріше все, він має якийсь там, не знаю, як мінімум маркетингових, якихось, ну, якусь невеличку команду, сподіваюся, вона розшириться тепер, коли в нього є бюджети. І в правилах є багато якихось нюансів, так як це все-таки бета. Видно, що щось там залишилось, щось десь там якісь нюанси, з якими, які не стикуються іноді. Але мені подобається кістяк самих механік, мені здається, він прикольно це, ну, він вирішив деякі проблеми. Для контексту, якщо ви не знаєте, не бачили, то подібно як Dagger Heart, ви очікуєте плейтест бета, а там щось 200 сторінок корніка, де все прямо розписано і так далі, і це ще буде доповнено. Тобто ви не очікуєте, як в це, що там буде 20-30 сторінок квікстарту. Там повноцінний жирний корнік, тому це прям вражаюче. І механік досить багато. Тобто по кількості механік тут є багато статус кондішенів, багато бонусів різноманітних, тобто все-таки наразі мені по рівню кранча вона не здається меншою, ніж D&D. Вона, ну, десь давай, приблизно така сама на рівні. Але менше, ніж Pathfinder, це точно. Давайте так. Питання того, що це бета, і там є, там безумовно є помилки, там, наприклад, десь місцями кажуть АЦ, замість того, щоб це physical defense, да, тобто таке, є якісь такі нестиковочки. Це ми, я би це не записував негатив, бо це 0.8 версія бета. Це преміс, ну, самого тесту бета. Там в багатьох місцях оце от в донаборі і так далі. Так що це ми опускаємо, це ми записуємо, списуємо на те, що це просто бетка. Тобто, от. А от дійсно те, що ти сказав, що типу від самого першого левела якийсь кранч, який людей, які не звикли до там умовної 3.5 ДНД або до Pathfinder, який може трошечки так вибити з балансу. Та від самого першого левела прям на тебе накидають. І, ну, насправді майстру не має бути з цим складно. Це насправді кладеться, так би мовити, відповідальність, тягар, чи як по-іншому назвіть, на самого гравця, щоб гравець класно знав свого персонажа, знав механіки, знав, як це все працює, бо інакше, ну, буде трошечки скучнувата гра. Насправді базова механіка досить проста, мені здається, навіть тут вона простіша, ніж в D&D, тобто вона інтуїтивніша. Екшн-пойнти — це просто. Тобто походити — екшн-пойнт, атакувати — екшн-пойнт, ще раз атакувати — добре, ще один екшн. Тобто, в принципі, в тебе є оцей один ресурс, який у всіх, ну, що ти спілкастер, що маршал, ти хочеш просто 4 кантрипи за хід стрільнув, просто що, ну, зменшується, і буде шанс попасти. А так... Насправді, якщо якось гарно зробити пригані, якось після чарніку, так в Dagger Heart там дуже класні це пригади з підказками. Я думаю, новачкам буде дуже просто розібратися при нас це. До речі, я думаю, що складність можна вирішити софтверним способом, можливо, якийсь генератор персонажів і так далі. Щодо кранчу, яка мені механіка прям дуже не сподобалась, тому що думав, що таку механіку вже крінжово використовувати в нових системах. Але ця механіка, от коли ти кастуєш спел, чи атакуєш проти сейву. І мені за це, що вона багато де використовується. Тобто, що може тобто механіку, тобто механіки. Тобто, ви атакуєте, кидаєте, типу, на попадання проти того китка на спас кидок. На ряд кидок, так? Тобто, це звучить дивно, бо це запильнює гру, і я не бачу сенсу в двох китках, коли це можна проти середнього значення, тому що, ну, чим більше китків, тим більше напрямує до середнього значення, так? Так, я бачу трохи казав... неспівпадіння.
Та, автор системи розказував, що він, типу, по професії математик, що він закінчив механіко-математичний, ну, не Франка, а десь там в Америці. Тим не менше, це трошки не знаю. Може, це механіку, яку забули викинути. Бо один з підходів до дизайну, який мені сподобався, це те, що він хоче зробити, типу, дуальність ефектів від дій в атаці, що я маю на увазі. Наприклад, ДНД, наприклад, вовки, коли атакують, та вони носять, типу, на попадання, атакують, і коли вас атакували, по вам попало, нанесло урон, ви кидаєте спас по силі, здається, щоб не впасти. Mm-hmm. От. Це трошки запильнює гру, бо тут багато, типу, послідовних дій, а він ніби розпаралелив і зробив ніби як чотиризначний результат. Та? Тобто може бути успіх-успіх, провал-провал, провал-успіх, успіх-провал. Тобто ви одночасно той, кого атакують, кидає спас кидок, а той, хто атакує, кидає на попадання. І незалежно від того, попав чи не попав, ви або наносите урон, або не наносите, і той, кого атакують, він або стає жертвою ефекту, або не стає. Тобто, є два класичні сценарії, коли нанесли урон і противник впав, або коли ви промазали і нічого не сталося. Але також може стати, що ви, типу, попали і він вистояв, або ви не попали і він впав. Це, як на мене, дуже цікавий підхід до дизайну, типу, він якби оце от полегше для гравців сприйняття того, що провали нічого не роблять в бою. Але ми це не дуже цікаво, потестили. Він тому би міг. Він це могло бути краще трошки пояснене в правилах і допомогло би, якби воно було консистентне всюди. Тобто, що будь-яка там атака з маневром, це умовно атака проти фізикал дефенсу, це на нанесення демеджу, а сейв цілі проти якогось DC, це на отримання чи не отримання ефекту. Я думаю, якщо це нормально донести всюди в тексті і якось може автоматизувати в якихось онлайн-тузі, то да, це буде непогано. От що би я не списував на бету, це послідовність генерації персонажа насправді. Та? Тобто дуже, ну вибачте на слові, тупо ставити в самий кінець списку вибір ancestry і вибір класу. Ну, типу, при тому, що Ancestry дає, теоретично може давати додатковий, ну, бонус до атрибуту, та? І ти вже вибрав атрибут, і тут тобі Ancestry ще накидає, та? Так само, та, дивно, само бо ти, типу, вибрав класом, атрибут, порахував похідні значення, типу, ХП, броні і так далі, а потім тобі Ancestry може збільшити це, і тобі треба все порахувати. Все треба, та, я, та. Я так на відео, власне, завтикав, бо в мене там щось розходили значення, бо я щатку порахував, а потім вибрав Ancestry, збільшив атрибут і забув порахувати ще раз. Ну. Та, та. Так, тобто я сподіваюся, що це перемістять десь на гору, та, де ну, ти спочатку вибереш Ancestry клас, та, а потім вже там будеш розкидати атрибути і так далі. Тобто, мені здається, це більш здоровий підхід і більш послідовний підхід. А, до речі, чи зроблять якусь апку, там якийсь DC-20 Beyond, та, це було б цікаво. Він вже готується в програму Kickstarter, там заявлена інтеграція з Road 20, Alchemy, оце нова, ну, відносно нова, прикольна, більш атмосферна VTT, Foundry, звичайно, що стандарт, і здається, ще щось. З це з Nexus'ом, ні? Там, де це витаємо, ми там... З Demiplane, так, Demiplane Nexus. Гарно. Так, це було б прикольно. І якщо в нього вийде це все інтегрувати, я сподіваюся, грошей вистачить. Якщо що, ще запустить Kickstarter. Так, насправді цей кранч, він вирішується або апкою, або чимось таким подібним. І скажу чесно, що оцей от лист персонажа, та, який ми заповнювали, ну там не вистачає місця на те, щоб заповнити все, що дається для першого рівня. Та? Тобто це прям треба ще додатковий листок, або ще краще два листки. Ну там взагалі полів нема, там просто одна колонка щось на одну десяту сторінку, типу фічерс. І ти просто переписуєш класові білки. Виписуєш Ancestry білки, а в мене ще спали, я просто цей в Paint тримав скріншоти спалів. Ну, я думаю, це теж ще покращиться, але якось було трошки так, якось голим почувався, знаєте, типу, що це не дозаповнив чарник. Алекс почувається голим, коли грає в 10-20. Добре, головне питання до вас. Чи це вбивця ДНД? Що мертве, померти не може. Вау, Алекс, ну ти даєш. Я не згоден. Я не вважаю, що ДНД мертвий, тому що от зразу, коли почався хайп навколо DC-20,
пішли відоси після того по, власне, новій версії rulebook D&D 2024, як вони там їх називають, 5.5, D&D 1. Player's Handbook буде доступний повний 3 вересня вже, якщо ви заморочитесь і оформите підписку на D&D Beyond. Я особисто не знаю, але більшість з того, що вони зробили, цих підфікшувань ДНДшки, мені, в принципі, сподобалось. І я думаю, чисто по інерції більшість ком'юніті ДНД все-таки не буде переходити на іншу систему, яка несумісна з пригодами, несумісна з фанатським контентом, тому що там 4 стата, різні статблоки монстрів і так далі. Я думаю, що навряд чи. Є ще Tales of the Valiant, є ще ця система Level Up 5E, є ще Black Flag Project, здається, вони принаймні сумісні з D&D 5-ї редакції. Я думаю, що так як він вже інфлюенсер, в нього досить багато підтримки, плейтест буде досить вдалим, тому що в нього є великий Discord ком'юніті, яке постійно, це не те, що там команда Wizardів, які там пограли, скільки їх там. Тут це велетенські ком'юніті, плейтестять, проводять фідбек і так далі. Мені здається, є потенціал для окремого ком'юніті якогось, яке, можливо, відщепиться від D&D. Але в цілому буде жанр десь, гри такий самий. На рівні D&D, Pathfinder і буде 10-20, мені здається, так. Mm. Знаєш, я би не сказав, що це дійсно, я згідний, що це не вбивця D&D, бо D&D... От мені хочеться таку зробити аналогію в Ебероні. Є такий континент Ксендрік, де дракони воювали з гігантами. І дракони перемогли, і дракони відправили на цей континент свого агента, дракона, який має за цим Ксендріком дивитися. І цей дракон став лінивим, і він просто закрився в печері, і його багато в нього рабів, які його годують. Це якісь спойлери, вони його відгодували, що він не може вийти з тої печери. Ну от. І от цей от дракон в аналогії, це ДНД. Та? Тобто це от такий розгодований дракон, який такий лінивий, неповороткий, не ходить. Але по факту це дракон. Ну тобто, як не крути, це величезна, здоровенна махіна, та, яка готова всіх порвати. Трошки скинути пару тонн. Але треба трошечки скинути. Та? Тобто треба трошечки оце от проштурха розворушити. І звісно, що я більш ніж впевнений, що успіх DC-20, ну, на даному етапі успіх DC-20, це, окрім того, що це ком'юніті, це насправді те, що ком'юніті відчуло, що D&D іде вниз. І, ну, або так, можливо, не йде вниз, а так просіло і трошки негарно поступило з фанатами, і трошечки себе, занадто корпоративно себе веде. Так що нічого такого дивного в цьому немає, і я сподіваюся, що будуть ще проекти, ще краще, і, можливо, ми, давай так, від цього виграє тільки ком'юніті. Так, і важливо пам'ятати, це якась альтернатива. Можна пам'ятати, що здорове ДНД, воно корисне для суспільства, для ком'юніті гри і взагалі інфраструктури рольових ігор. Тому це ти цитуєш просто... Олександріана, так. ДНД — це не просто just якась система, якби нам не хотілося, щоб так було, а це насправді якийсь один з відправних точок в цьому суспільстві. Отже, ми зіграли, ну, для нас систему, верніше, поплейтестили, тому що вона ще не вийшла в офіційному релізі, це бета-версія. І поділилися з вами першим враженням. Система називається DC-20. Ви можете скачати Quickstart правила, у нас буде лінк в описі. Вони зібрали багато грошей на Кікстартера, дуже великі амбіції є в гри. І ми побачимо, чи вони виправдаються. Сподіваюсь, вам були корисні наші думки. І не забувайте, що в нас також є телеграм-канал, де ми скидаємо всякий цікавий контент, мемчики і так далі. І TikTok, де Алекс записує основні приколи. Всім дякую, побачимось!